И американские пулеметы, СПГ-9 у нас получили, все сразу туда идем. Может, где есть позиция, до какой? Я же говорю, сейчас, ну, ближайшая позиция отсюда, ну, наверное, километра два. Нормально. Можно пешки пройти. Там пешком вы туда не пройдете, там она все обстреливается. Тут приходы, поэтому вот час назад были приходы сюда. Нет, нет. Ігінтович на зв'язку. Будіда, будіда, закінчилось те, що п'ють зранку, але не розсол, чаю хоче, як прийняв прийом. До тебе під'їде кіт, щоб забрати. Демон, демон тебе викликає джин. Артилерія – боги війни, а піхота? Піхота, ну, я кажу, це царіця полей, але піхота без підтримки богів війни, це, як кажуть самі піхотинці, це пиль на фоні степей. А багато копати доводиться? При переміщенні постійно. Там, де стали, закріпилися навіть на декілька днів, якщо все одно ти копаєш. Тому що, якщо ти не закопався, значить, ти можеш бути в якомусь іншому стані. Ну, по-перше, це безпека. Ті, хто не розуміють, на початку, наприклад, не розуміли, то після деяких моментів життя вони почали розуміти, що якщо ти не закопаєшся, десь щось не облаштуєш, ну, це може закінчитись трагічно. Що це було? Це був патрон з ДШК. А наже Дашка. А на що в нього було запальничку засовувати? Даби вийшло ось це. Да? Отак воно і вийшло. Хто з вас курить? Я. Вітаю. Дякую. Ти стріляв з цього? Було діло. І як? Попав? Да. Що стало твоєю жертвою? Кілометр 400 метрів северо-восток. Там десь гори стоїть. Бешка вторая. БМП-2. На этом все. Того, що ми зробили, ну, самое важное, мінус один істрібник. Стоїмо ми тут деякий час, тривалий. От, облаштовуємося, ну, тобто робимо те, що як потрібно піхоті, окопатися, закріпитися та тримати свої бойові завдання, котрі надходять до нас. Ну, в такому от плані, форматі, ну і недопущення прориву ворога та знешкодження його. В першу чергу спостереження. Так, спостереження ведеться. Ну, а так взагалі, що побачили, передається і потім відпрацьовується, як кажуть, збирається інформація, а, ну як сказати, скупчені великої техніки, переміщення, де вони зупиняються, на який час, і потім відпрацьовується даний матеріал, і потім їм не солоденько приходиться. Були локації, було знищено дві БМП третього класу, їхні, типу модні,
Плюс був збитий один літак і один К-52. Ну, по інформації, те, що не дійшло, те, що бачили спостерігачі, він упав, не дійшов до того місця, де він потрібен був дотягнути. Ну, упав все одно на поки що підконтрольній території. Ну, люди бачили, що яскраво падав. Тут так від нього розлітається от осколочки. Там от попадає, от це все дерев'я, пару білого круг. Ні, ну, стрільба ежедневна, я не знаю, сьогодні ви приїхали, тишина. Стріляють постійно. Що це? Це все, ми з комбатами просто, я вам помогу.